Всім доброго дня, мене звати Христина Венгриняк, я адвокат. Також я являюсь юрисконсультом IT-компанії InBase, яка являється одним із найбільших розробників систем електронного документообігу в Україні. Компанія розробила два рішення із зовнішнього документообігу – це Deals, а також ми запустили разом з Київстар рішення StartDocs. Ці рішення використовуються як українськими компаніями, так і міжнародними компаніями. Також ці рішення працюють в державних органах і в державних компаніях. Запрошуємо всіх прийняти участь в курсі «Корпоративний юрист», в рамках якого я читатиму модуль, який стосується документообігу, зокрема, ведення документообігу в електронному вигляді. В рамках курсу я зверну увагу на практичні, а також на теоретичні питання використання електронного документообігу компанії. Ми розглянемо конкретні кейси, судову практику, з якою я зіштовхуюся кожного дня в своїй роботі. Також ми відповімо на запитання всіх учасників. Курс буде актуальним як для юрисконсультів в компаніях, так і для юристів та адвокатів, які працюють в юрфірмах або займаються приватною практикою. Тема електронного документообігу на сьогодні є вкрай актуальною, оскільки в сьогоднішній реальності працювати з паперовими документами не дуже просто. Сьогодні виникають складнощі з цим, тому, використовуючи електронний документообіг, необхідно пропрацювати багато питань, про які ми поговоримо в рамках нашого модулю і які відбуватимуться в рамках курсу «Корпоративний юрист». Тож приєднуйтесь до нас, будемо всіх раді бачити.